Сьогодні Вроцлав приєднався до загальносвітової, скажімо так, ініціативи «Light for Ukraine». Суть ініціативи організовується Міністерством закордонних справ у взаємодії з платформою «United24», щоб привернути увагу світового співтовариства до тих блекаутів, які відбуваються зараз в Україні внаслідок російських атак по об'єктах енергетичної інфраструктури України. В результаті зараз в Україні, як ми розуміємо, більше 50% інфраструктури енергетичної знищено, і через це відбуваються такі так звані блекаути, коли практично цілі райони, цілі міста відключаються від світла. І звичайно, що це дуже важко для людей, в першу чергу, для батьків, для лікарень, для таких об'єктів критичних, скажімо так. Але з точки зору людської це дуже, дуже важко для наших громадян, тому зараз ми можемо бачити, як багато передається в Україні генераторів енергетичних, компонентів, які дозволяють відновити, відбудувати ці наші об'єкти. І дуже-дуже приємно, що Вроцлав і Познань, і дуже-дуже багато міст у Польщі приєдналися до цієї ініціативи з тим, щоб показати свою солідарність з українським народом у ці важкі часи.